Не поднимать зимой цены на газ для населения, обещают в Кабмине, несмотря на то, что компания «Нафтогаз» предусмотрела в своем финансовом плане повышение стоимости топлива для населения на 19%. Премьер Владимир Гройсман утверждает, что в этом отопительном сезоне тариф останется прежним. Кроме этого, он обещает, что проблем с субсидиями осенью и зимой не будет. Для этого из госбюджета дополнительно выделят 14 миллиардов гривен. Уряд не підтримує будь-яких підвищень ціни на газ в країні на новий опалювальний сезон. Принципова позиція уряду, я її висловлював, я хочу ще раз її підтвердити. Жодних об'єктивних підстав сьогодні для того, щоб підвищувати газ для населення і ТКЕ, жодних підстав немає. Тому ціни підвищуватись за рішенням уряду ніякі не будуть.